В нашій традиційній рубриці «Маєш знати» продовжуємо розказувати вам про вогнепальну зброю. Цього разу це так звана окопна мітла. Так ще з часів Першої світової називають бойові помпові рушниці. Цей армійський дробовик надзвичайно ефективний для зачистки окопів і ведення ближнього бою. Подивіться. Вітаю! Програма «Культура зброї». Дробовик і самозахист. Дробовик. Вітаю! Програма «Культура зброї». Дробовик і самозахист. Дробовик – це сама розповсюджена і улюблена зброя простого люду, тобто нас з вами. Сьогодні в гостях у нас мисливець, представник тероборони Київщини Володимир. Вітаю тебе! Доброго дня! Такий, як Володимир, з перших днів, взявши зброю, ту, що була в нього вдома, пішли на захист нашої батьківщини. Гладкий ствол – то була розповсюджена зброя тероборони на блокпостах. Окопна мітла. Картечні ручниці з'явилися ще в середньовіччі. Вага дробу в мушкетонах подекуди сягала 80 грамів. Для абордажного бою, в якому заряджання і прицілювання ускладнювалось через гойдання палуби, на кінці ствола робили широкий розтруб. Завдяки йому легше було засипати порох та закладати набої не тільки в умовах морської хитавиці, а й під час кавалерійської сутички. Такі тромблони іноді називали просто тромбонами або трабуко. Іспанських піратів іменували трабукерами аж до 20-го століття. Я хочу запитати Володимира, що для нього цей гладкий ствол? Як він взагалі став мисливцем і як довго він є власником гладкоствольної зброї? Майже 20 років я є мисливець і володію гладкоствольною зброєю. Моя зброя перша була, це був ТОС-34. Це переломна зброя на два стволи, тобто на два набої. Наступно я придбав більш об'ємну, так би мовити, це п'ятизарядний полуавтомат. Також в користуванні є помпова рушниця для самозахисту. Помпова рушниця має більш короткий ствол, ніж мисливська класична зброя. З нею легше рухатись. Чим довше ствол, тим ви більш влучно стріляєте. Бо це залежить від того, що дроб, вона розлітається і, скажімо так, не тримається купи. У Першій світовій окопна рушниця Янки довела свою доречність в умовах обмеженої видимості. 27 вересня 1918-го сержант Фред Ллойд, озброєний Вінчестером Браунінга, самотужки вибив із села цілий взвод німців. Німеччина вимагала заборонити дробовики як такі, що не відповідають вимогам Гаазької конвенції. А американська цензура навіть заборонила публікувати фото солдатів із дробовиками. Сьогодні дробовики активно використовують силові структури. Під них розроблено цілий ряд набоїв спеціального призначення – від світлошумових до потужних патронів із розділеним зарядом для вибивання дверей. При самозахисті які набої оптимально використовувати, на вашу думку? Більш крупною дроб'ю, так як в неї зупиняюча дія є найбільш ефективна, якщо ми кажемо про людину. А за гумові кулі, що ви думаєте?
Я вважаю, що гумові кулі – це як спецзасіб для правоохоронців. Як той самозахист може бути реалізований, коли у нас, як ви кажете, відбувається розсіювання дробу, так? А супротивник чи там нападник буде один, чи ви думаєте, що буде нападати на вас зразу десяток? Розльот буде досить великий, але і супротивник може бути не дуже близько від мене, і я не зможу, і в мене не буде часу прицілитись. Тобто я вистрілю, як то кажуть, навскидку, з тим, щоб напевно вразити супротивника. Скажіть мені, яка найбільша перевага гладкоствольної рушниці? Що в ній найліпше? Мені найліпше то, що в неї можна використовувати набої з різним калібром дробі, навіть з кулею можна використовувати. Тобто різноманітність. Різноманітність. От я особисто вважаю, що головним недоліком будь-якої гладкоствольної рушниці є система зарядки. Якщо я, взявши пістолет, обстріляв, скільки я собі захотів, скинув магазин, зарядив, це було швидко. Секунда, дві, максимум три, в гіршому випадку. Таким чином, ми повертаємося до головної теми нашої програми. Це уміння, культура володіння зброєю, уміння зарядити будь-яку зброю уміло і доволі швидко. Почнемо з заряджання слабкого місця цієї зброї. Яку ви обираєте? Я почну з помпової рушниці. Чому це помпова? Тому що це найнадійніша зброя для самозахисту, я вважаю, так як вона заряджається і вручну. Стрілявши з помпи, перейдемо до напівавтомату. Пан Володимир, ви шикарно постріляли нам із помпи, із напівавтомату. Хотів запитати вашу думку взагалі до стану нашого зброярського законодавства і тих побажань, щоб ви хотіли. Ну, яку б зброю ви хотіли придбати для самозахисту саме сьогодні, саме в цей час? Я б, звісно, би хотів придбати короткоствольну зброю, на відміну від гладкоствольної, бо вона найбільш зручна, на мою думку, ніж гладкоствольна, яка є досить ефективна, але вона громістка. Та потребує досить багато місця, як в машині, так і взагалі з неї, я вважаю, не так зручно. Яко кажучи, не так зручно. Тобто ви за легалізацію, вірніше, за продаж і дозвіл населенню мати пістолети? Звичайно. Я за те, щоб населення мало пістолети, і це, я вважаю, підвищить культуру володіння зброєю, поводження зі зброєю, та буде як стимулом до відповідальності населення. Але ж дробовики залишаться, полювання ніхто не відміняє. Так, вони залишаться. Ефективна зброя при самозахисті на певній відстані. Дякую вам. Україна
Україна – одна з небагатьох країн Європи, в якій досі не врегульоване питання обігу вогнепальної зброї серед цивільного населення. Наразі право на зброю в Україні регулює наказ МВС. Згідно з ним, з 18 років можна купувати холодну, вихолощену та пневматичну зброю. З 21 року – вогнепальну, гладкоствольну, мисливську зброю. З 25 років – вогнепальну, мисливську, нарізну. Без жодних дозволів можна володіти лише пневматичною зброєю калібром до 4,5 мм і швидкістю польоту кулі до 100 метрів за секунду. Щоправда, для самозахисту така зброя не підійде. На сьогоднішній день гладкоствольна зброя розповсюджена не тільки у цивільному населенні. Вона має достатньо широке використання в Збройних силах, особливо там Британії, Сполучених Штатів, в поліцейських підрозділах так само Сполучених Штатів і Британії. Одним з головних представників тактичної рушниці є Бінелі М4С90. Це своєрідний Глок. Був певний конкурс, і конкурс виграла компанія Бінелі зі своєю напівавтоматичною рушницею. Бінелі М4. Автоматика помпової рушниці Бінелі М4 працює за принципом відведення порохових газів у два симетрично розташовані під стволом циліндри. Це істотно відрізняє Бінелі, приміром, від того ж Калаша. Система забору газу в італійського помповика дубльована і міститься відразу за патронником, там, де майже не утворюється сажа. До того ж, тиск газів прочищає систему після кожного вильоту кулі. Це забезпечує 500 пострілів без чищення зброї. Із 45 метрів у мішень гарантовано потрапляє 6 дробин із 9. І ще наприкінці 20-го століття корпус морської піхоти США взяли Бінелі на озброєння. Сьогодні постріляємо з Бінелі і розберемось. Тактика, самозахист, наскільки ефективна гладкоствольна зброя. То один постріл шикарного дробовика дорівнює 9 пострілам з пістолета. Швидкість і море куль. Ми бачимо не одна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така міць не здасть вижити нікому. І це був дробовик. Народна, сама розповсюджена зброя. В програмі «Культура зброї». Захищаємо, бо ми того вартимо.